Знаєте, є страви експериментальні, є страви коронні. Та? От завтрашній майстер-клас це буде страва експериментальна в нашому меню, а зустрічі з Романом Зайчем – це є одна з наших коронних страв. Насправді нам дуже пощастило, що Роман живе і працює у Львові, і нам не доводиться вести його за багато сот кілометрів, тому що насправді, якщо подивитися, то люди, які професійно і мистецьки працюють із звуком в сучасних форматах, так? Працюють в тому числі з форматом онлайн-радіо, в нашій країні так і багато. Як тут можна порахувати, і фарці скоро закінчаться. Відповідно, Роман Заєць вже не вперше в школі журналістики УГУ, але вперше для всіх, я так розумію, хто сидить тут, крім Віки і Руслана, які мають задоволення спілкуватися з Романом кожен день по роботі. Поясню, наші студенти, випускники з великим задоволенням, сподіваюсь, ідуть працювати в компанії. Да. Я буду про це постійно казати. Створив і очолює Роман, я думаю, він трошки про себе, про неї розкаже також. Ну і передаю слово Роману. Дуже дякую. Але я думаю, що сьогоднішній майстер-клас теж буде експериментальний. Тобто даремно просто було такий анонс, що він є якимось усталеним. Як правило, на майстер-класі я пробую давати завжди багато цифр, основ, які якби дають вам розуміння, де знаходиться радіостанція, і сьогодні я не буду цього робити. Ми от так от сиділи, навіть коли з тими самими, з якими приємністю мають зі мною працювати Віка і Руслан, і говорили, що потрібно для аудиторії, для розуміння радіо, і в принципі вирішили, що цифри не потрібні. Тобто вони вам дадуть основу, як це виглядає сьогодні, але для того, щоб предметно піти працювати на радіо, вам це абсолютно буде зайвим. Також ще одна ремарка. Коли ми визначали тему майстер-класу, то ми визначили її таку широку, від аудіо до медіа, але абсолютно свідомо ми розуміли, чи Отар, чи Ігор, що мова буде йти про радіо. Тому сьогодні, в принципі, ми будемо говорити про радіо. І я зразу заанонсую, я пробуватиму говорити про радіо дуже просто, дуже доступно. І якщо у вас зразу будуть назрівати запитання, також які ви завжди в собі маринуєте і не хочете видавати нагору, бо вам здається, що вони є не зовсім доречні, або вони є надто якісь там простими, ви також не тримайте їх в собі і тут же зразу нагору це все видавайте. Тому сьогодні говоримо про радіо. Головна тега нашої зустрічі – говоримо про радіо дуже просто, дуже доступно, так, щоб просто ви зрозуміли, як от воно все працює. Я попрошу зразу перемкнути на мою коротку презентацію. У мене будуть деякі приклади. І зразу я би хотів розпочати з короткого запитання до вас. От коли я говорю слово «радіо», які у вас є перші асоціації? От саме перше, просто що спливає на думку при от використанні терміну «радіо»? Машина. А яка машина? Ну, ти сидиш в машині, ти завжди слухаєш радіо. Ну, магнітофон просто прозвучало, просто є музика. Ще, будь ласка. Інтернет. Інтернет. Голоси. Давайте попробую налагодити зворотній зв'язок. На радіо просто це є достатньо якби важливо, цей зворотній зв'язок. Радіо Сковорода, я запам'ятав, теж дуже важливо. Розмова. Ще в когось будуть якісь асоціації? Реклама, асоціація з радіо. Та? Більше нема. Тобто приблизно то можна собі навести, що магнітола чи магнітофон, який стоїть десь там в домівці, радіо в авто і звук, музика, людина перед мікрофоном. Хтось таки казав чи ні, просто було, я от не пригадую. Подкасти. І дуже добре просто, що ви не сказали ще до того всього сервери, з якого стрімиться контент нон-стоп вночі, просто на вимогу, на ключове слово юзера. Це не добра асоціація з радіо. Я просто зразу би хотів сказати, що ми будемо сьогодні, можливо, про це говорити, але швидше технології, які є зараз довкола радіо, які дають поширення контенту на вимогу юзера, це поки що не є суб'єктивно, на мою думку, радіо. Ми можемо про це поговорити, ви собі відкладіть це запитання трошки на пізніше. Але от моя особиста асоціація, коли я
думаю про радіо? Це, ну, по-перше, якби пристрій, який стоїть на кухні, який можна швидко просто там встати, вімкнути. Це радіо в автомобілі, і це дуже важливо людина, яка сидить перед мікрофоном. Людина, до якої у мене має бути симпатія. До того просто, що вона робить і як вона робить. Людина з певною харизмою. У мене зразу тоді буде до вас наступне запитання. Чи хтось спрощено, дуже доступно може пояснити, як працює радіо? Якщо хтось буде говорити сьогодні про електромагнітні хвилі, простий резонанс, ми будемо більше не давати слово цій людині. Тобто сьогодні ми говоримо дуже доступно. От який принцип роботи радіо? Як працює радіостанція? Зібрались журналісти. Немає значення як. Так, не треба навіть піднімати руку, можна зразу коротко розповісти. Нагадую, що ключова тега є сьогодні дуже доступно і зрозуміло. Люди створюють контент. Так. Їхня аудиторія сприймає вухами. Прошу перемкнути слайд, який у мене є готовий. Просто я спеціально його заготував, бо вуха в даному випадку є дуже ключове слово. Я тут, в принципі, на 90% погоджуюся. Тобто в моїй спрощеній моделі, яку би я хотів вам передати, як виглядає радіостанція, як працює радіостанція, це в першу випадку є голос людина, яка сидить перед мікрофоном, яка випромінює, тобто голосові хвилі, на фоні чогось. Тобто голос плюс тло, плюс фон, от хтось дихає, хтось якби там фотоапаратом зараз працює. Тобто сумарне голос плюс тло нам уже дає першу первинну модель радіо. Голос плюс музичний фон – це є інформаційно-музичне радіо. Голос і фон з місця події – це є репортаж на радіо. Два голоси в студії – це є розмова на радіо. Але в тій моделі дуже важливо є от другий момент – це є вухо. Тобто, щоб це, окрім того, що ви видаєте контент, який там ви сказали, є дуже важливий, щоб хтось цей контент ще міг чути. В середовищі, де є максимально важливі умови виживання, ці вуха, які залежать від того, що ви почуєте, просто трансформуються от в такі от великі вуха. Як ви думаєте, чому людське вухо просто має таку форму, яку воно має зараз? Була у нас така версія, тобто так, сьогодні просто ви маєте знову 12 балів, для того, щоб добре сіли навушники. Так? Ну, якщо ми говоримо, окей, якщо ми говоримо просто, що важливим є голос, який і звукові хвилі просто, які поширюються, а якби в друге місце просто це от вушна раковина, де акустичні хвилі спеціально там заломлюються і потрапляють на барабанну перетинку в вухо. Тобто це так дуже спрощено, щоб вам сказати. Але все, що є поміж голосом і вашими вушками, це все є технологія. І якщо, в принципі, я би зараз розкрутив цей мікрофон, я не знаю, чи мені дозволять просто це зробити. Ось, ми подивимося, що в мікрофоні є мембрана. Отут є мембрана. І це абсолютно така сама мембрана, яка просто є у ваших вухах. Тобто абсолютно такий самий принцип. Тобто вона реагує на звук, на коливання звукових хвиль, просто які пізніше перетворюються в те, що ми будемо говорити, що це є магія радіо. І кожен з вас має унікальний слух. Неповторний. Тобто тут однакових людей також, як і з відбитками пальців, також немає. Ні, не треба ще переключати, але добре, переключили. Окей, хай буде. Єдине, що я хотів підвести підсумок, і оце от, на мою думку, важливий момент сьогоднішньої першої частини нашої зустрічі, що технологія, тобто все, що стоїть між голосом і вашим вухом, є змінна. Тобто це може бути мікрофон, це може бути звуковий процесор, це може бути антена на високому замку, це може бути багато мікшерних пультів і так далі. Тобто все це є змінним, воно не є важливим. Важливим є контент, який ви поширюєте. Технологія, якщо перефразувати відому рекламу, є ніщо, а контент є все. Тобто давайте собі поки що це запам'ятаємо, хоча, можливо, хтось оспорить мою оцю тезу. Нема. Ну, але дослідовані дуже випадають в цю якість контенту. Тобто, може там тоді, що ми її тоді запам'ятаємо, тому що це
Але пропоную повернутися до цієї розмови тоді в другій половині нашого майстер-класу. Бо теж, віддаю зразу належне, ви маєте рацію, і ви можете зробити прекрасний контент, чудовий, але якщо ніхто його не почує, тоді запитання, навіщо ви це зробили. У мене наступне запитання є для вас, і так. Ну, це теж якби запитання буде до вас в другій половині, чи нам важливо мати кількісну аудиторію, чи якісну аудиторію, яка аудиторія для кожної радіостанції є важлива. Тобто, окей. Тобто я приймаю, що якби це давайте запишемо собі це і про це будемо говорити в наступній частині. У мене є наступне запитання. Сьогодні просто буде трошки більше запитань. Я підготував. Ми підготували уривки з різних ефірних шоу на різних радіостанціях. Немає значення зараз просто ані мова, ані про що там буде йти, ані навіть яка радіостанція. Я би дуже хотів просто після того, як я запрезентую там один уривок, другий, третій, четвертий, би ви знову ж таки в першу чергу сказали, от яка емоція у вас виникає, коли ви це дивитесь. От давайте зараз уявимо собі, от буде уривок ранкового шоу. Вам не треба зосереджуватися, хто прийшов, куди, як і про що йде мова. Єдине, що спробуйте мені зразу сказати, що у вас виникає при перегляді живого, справжнього ефіру. This is an Elvis Duran in the Morning Show online exclusive. Oh, here they come. There's Patrick. Oh, good. Hold on. Bring them in. Let's just start the interview. Oh, my God. There they are. Here we go. We're ready. Hi. Patrick and Pete. And where's Joe and Andy? Joe and Andy? Hello, anyone? Oh, it's Joe and Andy. Oh, everyone's here. Well, you guys, you know, you don't smell like you just had a concert. Hi, Pete. How are you? How are you? Good. You're looking good. Thank you. Look at you. I'm warning you now, though. Carla Marie wore her tightest jeans for you guys today. She wanted to be, look at her. Як? От що перше вам впало зараз? Драйв, бадьорість. Запах хтось навіть відчуває. Я підозрюю просто, що це неправильно почищений мій комп'ютер і там от віддає просто воно. Вентилятор недобре працює. Так, які ще просто можуть бути? Трохи нав'язливо. Трохи дратує. Ну, я не сподівався такої реакції, що просто буде когось дратувати. Це був відрізок в 30 секунд. Він не встиг, по ідеї, ще навіть вас роздратувати. Ну, але добре, приймаємо теж вашу реакцію. Голос дратує. Тобто є драйв, є бадьорість, є дратує когось. Ну, але в більшості випадків, я думаю, що у вас воно викликає добрі емоції. Ну, погодьтеся, тобто там, ну, воно не є таким нав'язливим, щоб вас повністю вивело з рівноваги. Тобто це хороший, добрий настрій, правда? Неважно від того, як, про що говорить ведучий, і це є головна домена, що повинно нести ранкове шоу на радіо. Я не знаю, чи хтось з вас знає, чому так важливо, щоб радіо мало ранкове шоу. Чи, можливо, просто ви про це говорили, чи ні. А може відійдемо від теми і запитаємо? Наявність ранкового шоу, як такі при поділі форматів, вони виникли на початку 70-х і в 80-х зробилися гіперважливими. Я говорю зараз про західний ринок. І чому ранкове шоу так важливо на радіостанції? Не на всіх, знову ж таки. Отак, якби трошки би ви розвинули. Або трошки би ви розвинули думку, бо так зранку або ввечері, але ми говоримо про ранкове шоу. Так, я слухаю вас. У раді має ранковий прайм-тайм, тому 11-та, суперфрейм 8-та, коли люди збираються на роботу. Їм важко почекати телевізор, тому що вони бідно і бухаті там на кухні, в ванну, надто вдягати. Плюс ранкові випуски новин, які допомагають зараз зрозуміти ситуацію, яка є найоперативніша там в тому місті, якщо це якесь регіональне радіо. Загальноукраїнське, то загальноукраїнське. Угу.
Добре, я зрозумів. Просто це правда. Ранок ми слухаємо в такому рваному режимі. Ми не можемо просто бути постійно прикованими до приймача. Але найважливіша річ, якщо ранкове шоу налаштовує вас на оці от добрі, позитивні емоції, то після того, як ви вибралися з домівки, ви продовжуєте цю саму радіостанцію слухати, напевно, що або в ваших навушниках, або в авто. Ну, погоджуйтесь, це логічно. Якщо воно вам подобається, то ви продовжите її слухати далі. І коли ви паркуєтесь або приїжджаєте до роботи, ви вимикаєте цю радіостанцію. Правда? Ну, бо у вас просто треба перейти для того, щоб працювати, займатися іншими справами. Що дуже важливо, ввечері, коли ви повертаєтесь, ви вмикаєте яку радіостанцію? Ту, яку ви залишили зранку. І таким чином час контакту з радіо набагато збільшується. Ви робите це несвідомо. Ви просто вмикаєте радіо, яке вам сподобалось, з яким ви були впродовж першої половини, там, короткої половини ранку. Це так, крок в сторону. Ми зараз відлучилися, бо не на всіх радіостанціях. І зараз особливо маємо тренд, що ранкове шоу – це не є головним елементом ефіру. Зараз змінився спосіб слухання радіо. Перейдемо до наступного уривку. Я вам даю кусок ефіру. Спробуйте сказати, що це за ефір. Чи ви спробуєте розрізнити? І яка емоція у вас, які відчуття виникає наступний уривок? This hour requested Omi, also Fall Out Boy's latest, that new song from Demi Lovato, now DJ Snake and Aluna George. This is Man, Demi Lovato wasn't messing around at her cool for the summer pool party. When she was finished performing, she just jumped right in the pool. Her latest cool for the summer, Z100. Так. Давайте не будемо в... Я дуже просив спрощено підходити до тої справи. Не треба зразу просто аналізувати, що занадто воно шипляче, з повними свіперами і тисне на вуха. Що це був за ефір, як ви думаєте? Музичний ефір. Окей, це був музичний ефір, просто зразу привідкриваю куліси. Це був чарт, тобто це був музичний чарт. Яка реакція виникає у вас, коли ви слухаєте музичні хіт-паради на радіостанціях? Це тільки у нас може бути така реакція. Але цей чувак був як діджей. Ну так, якби... Люди, які ведуть хіт-парад, вони таке враження, що так випивають перед тим не одну Red Bull, один, другий, третій. Вони такі піднесені, їх трусить після ефіру ще довго, як вони завершили свій ефір. Тому, але от все рівно, тобто от коли ви слухаєте чарт, музичний хіт-парад, що ви хочете, що ви очікуєте від нього? Почути улюблені пісні, правильно, і дослухати до кінця, абсолютно правильно. Подобається вам чи не подобається вам музика, яку ви чуєте на радіо, ви все рівно хочете знати, хто є на першій позиції цього чарту. Хто був з цих покидьків, які проголосували за вашого зовсім там неулюбленого виконавця, який знаходиться там високо. Тому дуже важливо, ви видовжуєте час прослуховування радіо, і вам от інтрига теж було слово, правда? Хто говорив інтрига? Інтрига просто, що ви чекаєте, хто ж буде на першій позиції. Ще один уривок ефіру. Зараз вам продемонструємо. І це є приклад того, як на радіо аудиторія реагує на автора, на людину, яка вже має ім'я. Людина, яка... Ну, авторські ефіри, тобто зрозуміло. Ось, і спробуємо подивитися, яка реакція і спосіб ведення людини, яка є відомою. Are you doing something dirty? You're doing something your parents don't know about. Are you breaking the law? Are you breaking the rule? I'll take your knees and feel the breeze. Because Gavin's back. To stay. It's just you and me. This will make you waste.
Я мусив піти підглянути, бо я завжди, коли дивлюся цей відрізок, я забуваю, про що треба говорити. Тобто він якби, незважаючи на те, що я бачив кілька разів цей фільм, рекомендую теж вам подивитися. Знаєте, про що мова, можливо, хтось не знає, про радіостанцію. Реальна історія про радіостанцію, яка дріфувала довкола берегів Великобританії в період, коли там не можна було робити повністю музичне радіо. Така реакція аудиторії на авторів, справжніх авторів ефіру, я пропоную зразу на хвилі якби, цього піднесення фільму подивитися на ще одного відомого автора ефіру і ще одну історію, яка реальну історію впізнаєте, я сподіваюся. Так, доброго ранку, В'єтнам. І тепер я підводжу до другої частини, і я так сподіваюся, якби чергового важливого меседжу, який би я просив, би ви собі запам'ятали. Якщо ви кожного ранку вмикаєте радіостанцію, то радіо має бути вашим товаришем. Радіо має бути вашим другом. Якщо ви говорите, і дуже часто ми це говоримо на лекціях з приводу того, що радіо повинно інформувати і повинно розважати, і швидше за все, тобто ми вважаємо, що це є притаманно для радіостанцій приватних і комерційних. Ось, але є ще наступна функція, можете мені підказати, яка є притаманна для радіо. Інформувати і розважати, просто ми це сказали. А просто ще є третя функція, яку дуже часто забувають використовувати радійники, яка так, з якою дуже треба бути обережним, це є освітниця, просвітницька функція радіо. Воно притаманно швидше для суспільних мовників, для громадських мовників, для державних радіостанцій. І тут треба достатньо бути обережним, оскільки ну, в своїй головній масі аудиторія не любить, коли її повчають. Так от, коли ми маємо, і ми говоримо про те, що радіо повинно інформувати, повинно розважати, повинно бути певним освітнім елементом, то все це є виключно теорія. Так би воно не віддає самої суті, що радіо повинно бути вашим другом, бути вашим товаришем і бути тим, що вас надихає. Тобто ви за кожним разом, коли вмикаєте радіостанцію, повинні мати відчуття, що ви контактуєте з вашим близьким, чимось вашим. Тобто це є те, що робить несумним ваш вечір. Це є те, що є безкоштовним, бо дружбу не можна купити за гроші. І це якби наступний крок в напрямку цифрового радіо. Я не знаю, чи ми сьогодні зможемо про це поговорити. Ну, тим не менше, так от я закинув. Радіо повинно бути вашим другом. Поліпшувач настрою. І тут у мене є зразу цитата відомої людини, яка займається консалтингом, світовим консалтингом різних радіостанцій. Працює на близько 500 різних радіо як радіоконсультант. Велорі Геллер, можливо, просто ви десь випадково про неї чули, написала кілька книжок, яким чином зробити так, щоб радіостанція була сильна. Так от на запитання, от яким має бути радіо, що притягує людей до радіо, вона, в принципі, спрощено пише те, що не можна відтворити в інших медіах. Найкращим рецептом є гумор, вміння цікаво розповідати, справді нові новини, будь-що, що стосується нормального життя, нашої безпеки, доброго самопочуття і щастя. І оце от декілька речей, які би я хотів, щоб ви собі тут, можливо, закарбували в голові, от вміти цікаво розповідати. То, що ви тепер називаєте storytelling. Тобто вміти захопити, втягнути слухача в цю от всю атмосферу. І відчуття щастя. Тобто безпека і відчуття щастя. Я був присутній на панельній дискусії на Міжнародних днях радіо
де були представлені дослідження, які робилися на британському радіоринку, і там абсолютно серйозно впродовж 40 хвилин люди, науковці, теоретики і практики радіо обговорювали результати, що радіо робить людей щасливими. І є ще одна цитата, яку би я хотів зараз вам дати. Це швидше може бути як добре. Прийдемо до тої читати трошки пізніше. Окей. Якщо ми говоримо, що радіо має бути другом, то є технології, які можуть зробити, щоб радіо було дуже близько до вас. Ряд технологій я вибрав найважливіші. Наприклад, можна робити музичні дослідження смаків аудиторії. Про це ми можемо поговорити детальніше, якщо буде у вас таке бажання. Є окрема наука, яка займається контент-програмуванням. Що за чим, в якій послідовності має йти на радіо так, щоб слухач постійно відчував або мав бажання не покинути цю радіостанцію. Зрозумілий та цілісний аудіо та візуальний брендинг, влучна промокампанія. Тобто є ряд технологій, які можуть зробити радіостанцію ближчою до вас. Але все ж таки мені набагато цікавіше говорити про цю от магію радіо, про цю пригоду, яка появляється в момент, коли ви вмикаєте кнопку «on» і переноситися в те, просто що не можна буде очікувати, що ви не знаєте, як воно буде відбуватись. Можливо, навіть тоді ми зараз запропонуємо наступний уривок, де показано, наглядно дуже показана ця от пригода з радіо. Good night, Dad. Good night, James. Straight to bed. Good night, Mom. Good night, James. Sweet toys. Магія радіо. У мене є знайомий, який вже працює в ефірі близько 30 років, і він оце йому вистів належить оцей, що радіо – це є театр уяви. І він кожен день має ефір на радіо. І він кожен день до цього ефіру готується, спеціально, скрупульозно. Уже понад 30 років він працює в ефірі. І за кожним разом він не знає, як в нього цей ефір піде. От він так і каже, просто що він не розуміє, як, в чому залежить успіх того чи іншої програми. Тобто він виходить, вмикає мікрофон, робить свою підводку, ставить музику, він має можливість ставити сам власні композиції. І за кожним разом для нього це інтрига, він не знає, як воно все завершиться. І я, зрешті, буду говорити сьогодні про цю радіостанцію, якщо ми вже це зачепили. Трохи поміняємо тоді порядок денний нашої презентації. От якщо радіо має бути другом, то я розкажу персональну історію мого друга. В мене є таких кілька радіодрузів в сенсі радіостанції. Тобто я не говорю зараз про конкретних людей, які працюють на радіо. Ви знаєте, якщо ви мешкаєте або перебуваєте у Львові, що у Львові можна слухати польські радіостанції. В принципі, тобто це не є складно. Там, хто живе особливо в тих вищих районах, там можна перемкнутися на польське радіо. Це тепер у нас є 20 радіостанцій в нашому FM-діапазоні і багато радіостанцій до вибору в інтернеті. Але в момент, коли, наприклад, я формувався, коли я ріс, просто у всіх квартирах просто було тільки одне радіо. Були підведені по замовчуванню оці от два проводи метрового приймача, і от був присутній колгоспник, брехунець. І взагалі, якби вдумайтеся, як хороше названо колгоспник і брехунець. Тобто, яка влучна назва просто цих маленьких приймачів чи великих, які стояли в домівках. Ну, неважливо просто. У нас на кухні стояв трошки інший приймач, він був набагато більший. Ось, і можна, в принципі, було слухати ефір. Тобто, частина України поділялася ті, які слухали вночі радіо.
Вода і слухали Сєву Новгородцева. А частину, просто які мешкали більше на території Західної України, час від часу вмикали польське радіо, бо не було цього звуку мовного бар'єру. Зрештіше, якби Кузьма теж якби про це в одній з своїх пісень, по-моєму, співав. Це десь було 20 років тому, серйозно. Я добре пам'ятаю, що це був період між це було в ніч з 13 на 14 лютого, коли я вімкнув радіо. Абсолютно автоматично, як там завжди робив ввечері. І я не знав про свято Святого Валентина. Ніхто тоді ще, в принципі, навіть не використовував, не було цієї західної лихоманки, пов'язаної з тим святом. І рівно о 12 годині після того, 12 година ночі, це була третя програма польського радіо. Якщо хтось більш-менш орієнтується в польській радіофонії, ви зможете зрозуміти, що це була радіостанція, де там теж була цензура, але там от саме ці радіостанції дозволили дозволяти собі трошки більше. Феноменальні ведучі, зрештою, які далі продовжують якби працювати на радіо. Феноменальні підводки вони робили для того, щоб обійти цензуру, і деколи просто одним Пінк Флойдом вони могли виразити протест або просто те, що вони могли хотіли сказати на те, що відбувається в країні. Якби 12-та година ночі, новини. І після того, як завершилися новини завжди йшли вживу, новини йшли цілодобово, кожної години. В ефірі появляються двоє ведучих, пара ведучих, які починають говорити про кохання. Ніч. Вони починають небанально дуже розповідати різні історії людей, репортажні історії людей. Хто, як, кого знайшов, з часом втратив, пізніше знову вони зустрілися. Потім лавина телефонних дзвінків на радіо, які кожен починає розповідати свої історії. Все воно переплетене музикою, знову ж таки, зовсім не банальною музикою про кохання. І так цілу ніч, до самого ранку. Я не міг відірватися від приймача. Можливо, з часом, я кажу, забув якби цю от історію, але потім пізніше, коли почав працювати з радіо, то я от згадав просто, що це може було, напевно, було одним з тих допінгів, стимулів, які переконав, що от якщо б я робив радіо, то я би робив його за таким принципом. Щоб не можна було відірватися від приймача там цілу ніч. Ну так, я собі згадав цю історію, я пізніше до неї повернуся, але тепер ця цитата друга, яку я хотів вам показати від Валері Геллер. І це швидше заклик, це швидше лозунг до тих людей, які хочуть сісти перед мікрофоном. Завжди говорити правду. Завжди говорити про важливі речі і ніколи не бути нудним, не бути занудою, задротом в ефірі. Це дуже важливо. І більше цитат на сьогодні давати не буду. Коротко розповім, повернуся до того, чим ми займаємося, чим ми займалися і як ми до того прийшли. Хоча, в принципі, поки що можемо повернутися до цитати, щоб цього просто не було видно, що зараз є на екрані. Незважаючи на те, що я от був під впливом, як працює там радіофонія сусідньої країни, і дуже хотів стати журналістом. Мої батьки, наприклад, сказали, що ні, якби це не є предметна професія, і я пішов, тобто я не є журналіст за освітою, я займався фізикою. І 5 років я закінчив електрофізику, пізніше я працював магістерка. Тобто я закінчив 6-й рік просто знову ж таки фізики і пізніше поступив на аспірантуру і займався рідкокристалічними технологіями, індикаторисами розсіювання, яким впливом рідкі кристали впливають на діаграму напрямку цих індикаторис. Ну, це теж якби романтичні справи, насправді це дуже креативно, повірте, це не є суха робота. Ось воно має свій шарм, але на аспірантурі я почав реалізовувати другу мрію, я почав працювати на радіо. Я не говорив це на кафедрі, бо це не було, ну бо це би не зрозуміли, це би сказали просто, що це є там якийсь неприйнятний, тобто це трошки як було нижче рівня аспіранта йти працювати на радіо. А тим не менше, я так питаю, як я почав працювати на радіо, і як кожен, хто працює на радіо, зразу через якийсь період виникає бажання, виникає нерозуміння програмного директора. Зразу просто всі кажуть, що програмний директор робить помилки, тобто так не треба робити, як він нам рекомендує. І зразу хочеться зробити власну радіостанцію. От хочеться мати власне радіо. І це таке нормальне відчуття для кожного, хто так заангажовується повністю в ефір. Ну і в нас теж так виникло з друзями, і ми вирішили робити власне радіо. От, і це в 2000 році ми зареєстрували юридичну особу, яка
мала бути основою нашої майбутньої радіостанції, і тільки в 2004 році ми вийшли в ефір. І тепер можна просто я перемкну, тобто покажу, як ми змінювалися. Я буду говорити про нашу FM-радіостанцію, яка існувала у Львові. Вона називалася «Радіоман». І я ніколи, в принципі, того не говорив, але абревіатура «МАН» означає «музика», «авторські програми», «новини». Тобто це була сама первинна концепція радіо, і ми закладали, що от на тих трьох кітах це і найважливіше, що якби повинно вирізняти цю радіостанцію. Зрешті, тоді у Львові було там близько 10-11 радіо. Страшне, страшне погане слово, захоплення польською радіофонією підштовхнуло нас до того, що ми почали шукати партнера, з яким нам, зрештою ми розуміли, що ми самі це не зможемо витягнути, це було очевидно, ми почали шукати партнера, з яким нам би хотілося працювати, який би нас штовхнув, розвивав, підтягував, який би там нам допоміг створити хороше радіо, найкраще радіо в місті. І, в принципі, кажу, після складних пертурбацій нам вдалося знайти найбільшого мовника, який є на території Польщі. Партнером став RMF Media Group. Якщо хтось орієнтується, це є компанія, в принципі, яка є там номер один комерційний родин на території сусідньої країни впродовж останніх 25 років. Тоді це був виключно польський капітал, це були теж в певному хорошому розумінні такі радіопірати, які ламали ринок і пробували робити щось наперекір всім іншим. А для них була певна перспектива вийти на територію України. І вони дуже багато речей навчили нас робити. Якщо я запитаю вас, які є найважливіші відділи на радіостанції, от з чого складається радіо? Тобто відділ, структура, от з чого складається радіостанція. Ви можете мені швидко відповісти? Я підкажу, є програмний відділ. Назвемо це програмний відділ, ось так. Інформаційний відділ, дуже добре. Рекламний відділ, відділ продаж, так. Є ще промоційний, тобто який шукає рекомендацію, займається піар-кампанією. Дуже добре, просто є відділ промоції, просто так. Добре, хай назвемо просто таким чином, як штат радіостанції. Я не знаю, чи би ви втримали просто радіо з таким великим кількістю відділів. Так, які ще можуть бути? Да, я не бачу, хто сказав. Технічний відділ, дуже важливо. Бо можуть бути креативні, хороші люди, які сидять в ефірі, але без того, як їх правильно оформить реалізатор ефіру, з цього нічого не буде. Так от, ми теж так мислили, абсолютно так само, як ви. Тобто, був досвід, ми вирішили, що у нас буде сильний технічний відділ, програмний відділ, відділ промоції, там, відділ реклами і продажу ефіру. І те, до чого нас підштовхнули наші друзі за кордону, там, піти трошки іншим шляхом, зробити ще один відділ, це відділ досліджень. Тобто, ми зробили відділ, який почав досліджувати, чого прагне аудиторія, і яка буде реакція цієї аудиторії на те, що ми дамо в ефірі. В принципі, тобто через, там приміщення було мале, ми не мали можливості там всіх розсадити, тому відділ досліджень завжди починав роботу в 6-й годині, коли рекламка виходила. Тобто рекламка виходила, заходили просто дівчата, які пройшли спеціальне стажування і знали, як поводити себе, як робити вибірку, як поводити себе в правильній розмові з абонентами, які вони теж вибірково вибирали, і вони почали досліджувати. І це було, в принципі, те, що нам дуже допомогло в майбутньому, як радіо має сильно зайняти позицію, відділ власних досліджень. Перше, що ми дослідили у Львові, я пригадую тоді, це що притягує вас до радіостанції, про те, що я сьогодні говорив. Тобто, який є чинник вибору радіо. А наступний крок, який ми задавали, так я зараз дуже спрощено це вам подаю, що заставляє вас покинути ту чи іншу радіостанцію. Що притягує до радіо? Уявимо собі просто, що це є 2004 рік, 2003. Ще був голод на музику, в принципі. Зараз уже ми маємо, ви нікого не здивуєте зараз музичним контентом. А тоді просто 94% на запитання, що є там найважливішим чинником, що ви виходите на ту чи іншу радіостанцію, була музика. Ось. А другим параметром, що є для того, що спонукає вас переключити на іншу радіостанцію, це наявність ведучого в ефірі. От вони чули ведучого, і вони в силу тих причин, що він, можливо, був нудним, про те, що ми говорили найвище, вони покидали ту радіостанцію. Тобто у нас було розуміння, що ми робимо музичне радіо,
І ми пробуємо таким чином скласти наш контент, щоб наші ведучі не заставляли аудиторію від нас втікати. Ну так, я не знаю, трохи заглибився в це. Але це важливо, бо нам оцей от відділ досліджень допоміг набагато більше розуміти потреби аудиторії в майбутньому. Тобто тоді, коли вже у нас не було можливостей витрачати шалені кошти на те, щоб отримувати відділ досліджень. Ми теж залізли в музичні дослідження. І перед стартом радіо, в момент, коли тестовий був ефір, ми робили музичні дослідження. Це було дуже складно робити у Львові, тоді ще не було кінотеатрів. Як правило, музичні дослідження робляться в кінотеатрах, де є хороший звук. Вибирається коротко, якщо просто вам цікаво. Чи не потрібно? Як робиться музичні дослідження, бо це дуже цікаво. По-перше, музичний редактор, музична редакція готує так звані хуки 15-секундні, нарізки з пісень, які нам потрібно дослідити, яка буде на них реакція аудиторії. Ні в якому випадку не можна робити назву, тобто не подавати, хто це виконує, виконавця. Тобто заганяється людей в аудиторію, яка перед тим відібрана спеціально вибірка. Вони розсаджуються так, щоб вони не сиділи один біля одного, щоб вони не підглядали в анкети. Видається їм велика пачка анкет і звучить, наприклад, повідомлення. Хороший звук має бути. Звучить повідомлення. Один. Йде хук, який триває 15 секунд. Два. Йде хук, який триває 15 секунд. І це складно, насправді, бо досліджується, як правило, 600 треків. Тобто вам так здається, що вам дуже цікаво було би сидіти, тобто на перших хуках всі підспівують і трошки там якось собі їм приємно. Обов'язково треба давати каву, обов'язково треба давати чай, бо їм складно перенести це все. І має бути якийсь подарунок, щоб вони розуміли, що вони дочекають до кінця, а не встануть і вийдуть, бо вони деколи так, ну, не мають терпіння це все слухати. 600 треків, як правило, досліджується на різних групах, в різних комбінаціях. Аудиторію обов'язково треба перемішувати. І це дає вам розуміння, досліджується по двох параметрах. Музика досліджується по двох параметрах. Перший параметр – це «знаю, не знаю». Другий параметр – це «коли чую», я знову ж таки подам це вам набагато простіше. «Коли чую, вимикаю» або ж перечекаю з надією, що наступна композиція буде мені більше до смаку, або роблю голосніше. Тобто і ці два параметри є важливі для того, щоб вам створити кістяк музичної бази, з якою ви повинні працювати. Тобто основа, константа, тобто та музична база, яка підходить до очікувань вашої цільової аудиторії. Це трошки нудно, я розумію, насправді, але от для музичних редакторів це дуже хороший кейс. Насправді, як от оперувати тими дослідженнями, хоча з другого боку от вас підсаджують ці дослідження, як наркотик, і ви наступний кожен крок на радіо повинні також досліджувати, яка є реакція аудиторії. Знову ж таки, ми побачили, що не повністю, не 100% можна смаки аудиторії перекладати на те, як ми повинні це тим оперувати в ефірі. Ну, але про це на запитаннях більше, можливо, просто якби не будемо зараз входити виключно в музичний контент. Ще одна важлива річ, яку нам, в принципі, вдалося зробити. У нас жодного впливу не було на новини. Тобто новини мали повну свободу, як вони працюють. Ми виходили з новинами кожну годину, а в прайм-тайми кожних півгодини. І був навіть період, коли ми подивилися, що ми хочемо вийти з новинами о 6:30 ранку. Якийсь сезон просто ми витримали, що новини – це була пара ведучих. Це зараз просто ви вже знову ж таки звикли до того, що є пара ведучих в ефірі. Це була пара ведучих обов'язково, тобто спікер він і спікер вона. І вони працювали що півгодини, і перші новини виходили в 6:30. Ми не витримали такий режим і зовсім скоро просто там здулися і вирішили, що ні, краще, хай новини йдуть з 7-ї години чи з 8-ї, тобто це от нам буде простіше. Ми відмовилися від політичної реклами і побудували, і це, в принципі, зараз викликає сперечання, якщо ми згадуємо ті часи, бо тому що хтось вважає, що можна було реально, ну, принаймні, заробити. Тобто давати рівномірно всім політикам можливість бути в ефірі і заробити на тому. Але на той період часу ми вважали, що так має бути правильно. І ми більш того, ми з відсутністю політичної реклами ми зробили з цього промо-кампанію. Тобто ми казали просто, що ми от радіостанція, яка не має політичної реклами. Ми пізніше відділом досліджень помітили, що наша тижнева і місячна аудиторія зросла набагато більше, ніж вона була до того, бо люди перемикалися з радіостанцій, які мають політичну рекламу, на наше радіо. Ну, не важно. Все рівно нам не вдалося втримати це радіо.
Так, можна багато про це говорити, але в 2008 році інвестор покинув Україну. На той момент це вже був великий європейський холдинг Bauer Media. Ось РМФ перейшло під керівництво цього великого медіахолдингу. І цей великий медіахолдинг вважав, що в період кризи і з інших причин йому не цікаво працювати на Україні. Відповідно, з ФМ ми поступово, а ми вже тоді експериментували з онлайн-стрімами, бо вже тоді в ефірі йшов дзеркальний. Якщо є питання, задавайте. А Радіо Союз – це було повним наступником Радіо Мами, чи це було щось все-таки трохи інше? Це була така мутація своєрідна, якщо ви вже заговорили для тих, хто знає. Тобто мутація, як вийти на інші регіони, окрім Львова. Бо Радіо Фою працювало в Івано-Франківську, працювало в Тернополі і в Нововолинську. Ну, але кажу, що на той момент просто був невеликий досвід, як працювати з онлайн-стрімами. Тобто ми стрімили якби дзеркальне відображення того, що йде в FM-ефірі. І тому в 2009 році, після того, як от ми звільнилися думками, так, є запитання? Нема, просто так. Ми просто почали працювати з онлайн-радіо. В травні 2009 року ми запустили нашу першу онлайн-радіостанцію. Вона називалася «Радіо з Криївки». Робилася вона спільно з друзями, які відому Кнайпу «Криївка». Первинна задумка радіостанції мала так, задумувалася таким чином, що студія мала знаходитися саме в приміщенні цього бункера «Криївка», яка є на ринку. Принцип роботи радіо – виключно живий стрімінг. Теж ми експериментували живими ефірами. Розриви були часті, тобто ми багато чого набивали собі якби гуль, як нам з тим всім поступати. І воно нам вдалося. Тобто, насправді, от перша радіостанція нам пішла достатньо добре. І звідси виникло бажання робити наступну. Тому було там наступне радіо, яке ми відкрили, і ще одне. І впродовж перших 2 років ми відкрили близько 15 онлайн-радіостанцій. Деякі з них вже зараз відсутні. Тобто деякі з них ми зразу вони виконали свою функцію, ми їх закрили і до них швидше навіть не повертаємося. Я, наприклад, вчора згадав про радіо «Мертвий півень». Тобто коли розлетілася команда, я не знаю, чи ви знаєте, просто є така українська команда. Є такий приклад на Заході, що роблять там радіо «Queen», радіо «Beatles», там радіо «Rolling Stones», де є повністю вся дискографія цієї команди. Ми вирішили зробити радіо «Мертвий півень». І зібрали туди всі альбоми команди, всі живі виступи, які в них були, їхні інтерв'ю, які вони давали на різних радіостанціях в різний період. Ну і першим кроком, ніби що нам здавалося тоді, що це є мультимедійне радіо, ми вставили фотографії з різних періодів творчості цієї команди, і вони рутувалися. Там близько 500 фотографій, які зависав плеєр, але все рівно воно там постійно змінювалося, і це був такий радіомузей. Ну і він витримав півроку, рік роботи, і ми побачили просто, що ця ностальгія за командою спадає, а в онлайні ви можете постійно бачити, яка є аудиторія. Ностальгія за радіо «Мертвий півень», тобто за командою спала, і ми його закрили. І ще було багато таких радіостанцій, які ми відкривали в певний період часу, і пізніше бачили, що якби все вони сезонно себе оправдали, і ми їх теж закривали. Тому нашим наступним кроком це було забезпечити увагу різних цільових груп різними форматами. Тобто було у нас протестне бунтарське рок-радіо, у нас був джаз-радіостанція, така довкола джазова, у нас було поп-радіо, у нас було радіо, яке транслювало живі концерти, і там радіо M-Life, коли ми транслювали виступи різних виконавців з барів, кафе у Львові. І теж ми вже зараз закрили. Я розкажу, чому ми це робили, чому ми їх відкривали, чому ми їх закривали. Тобто це нічого так би в тому немає. Тобто ми думаємо, що це наш природній шлях. Бо пізніше, коли ми відкрили велику кількість цих радіостанцій, ми вирішили об'єднати їх в один портал, щоб було доступ до кожної радіостанції. І якби на порталі, окрім того, що є радіо, почали використовувати інформацію, яка стосується культури, концертів, тобто журналісти сиділи, писали, зробили маленький ньюсрум. І наступним кроком, треба було якось заробляти. Треба було думати, яким чином окуповувати там сервер і затрати, зарплати і таке інше. А як заробляє радіо? То запитання вже до вас. За рахунок чого? Як живе? Які є бізнес-моделі радіостанцій? Ну, за рахунок реклами, правильно. Але що ми саме вкладаємо в слово рекламу? Продаж своєї аудиторії чи рекламодавця? Продаж
Продаж ефірних слотів, продаж аудиторії. Негарно звучить продаж аудиторії. Ну, в принципі, є якби рація в тому, що якщо аудиторія є лояльна, ви нагромаджуєте аудиторію, ви утримуєте увагу цієї аудиторії, що дуже важливо, щоб вона не слухала вас в фоновому режимі, і продаєте рекламодавцю або вашому клієнту можливість збільшення аудиторії його бізнесу. Це дуже важливо. Тобто він за рахунок вашої аудиторії має збільшувати аудиторію свого бізнесу. Ось, ну і ми пішли таким абсолютно шляхом. Тобто ми вирішили, що ми нагромаджуємо аудиторію. Аудиторія є уважна, бо вона є лояльна, навіть коли відбуваються розриви серверів, вона все рівно повертається, залишається разом з нами. І вирішили продавати в стрімі рекламу, ну і не змогли. Ну так, 2010 рік, тобто попит на таку рекламу, по-перше, це індивідуальні продажі, щоб ви розуміли. Тобто це не є уніфікований метод, який є стандартний, наприклад, як це працює на Заході. Я спеціально вас до того веду, бо, наприклад, зараз є інші радіостанції, які знайшли свій шлях, як працювати онлайн в ефірі. Тобто на той момент нашим шляхом була монетизація, тобто ми вирішили продавати рекламу в стрімах, вирішили продавати прероли і займатися банерною рекламою. І коли ми навантажили повністю наш портал і банерною рекламою, і рекламою в стрімах, і преролами, то все, просто на що ми заробили, це наполовину вартості сервера місяць. Тобто це ніяк не трималося купи, щоб утримати це радіо. Відповідно, настала криза. Настала криза, бо навіть партнери, з якими ми працювали, просто теж вирішили, що це не є бізнес. І вийшли з цього. Сказали просто, що бавтеся в радіо самі. Тобто ми не вважаємо просто, що це є перспективно найближчі кілька років, а ми з кожним часом чекали, що появиться 3G. Що появиться 3G просто і нам буде набагато легше, бо ми станемо доступні масово там, там і там. І відбулася така маленька своєрідна революція в думках. Бо в прекрасний момент, коли от борги ще наростали до того всього, ми вирішили, що ми не будемо продавати рекламу, ми не будемо займатися стандартною бізнес-моделлю, як працює радіо. Ми вирішили, що от модель B2C, бізнес для аудиторії, для нас є неприйнятна. Ми не будемо працювати в тому напрямку. І це швидше було. Я не знаю, ви, напевно, десь чули про дослідження Унівської групи, про Несторівську групу, дослідження цінності. Я підгледів в дослідженнях речі, які мене надихнули. Я вирішив, що нам потрібно працювати на середній клас. На клас, який є гнучким, який є інноваційний, який, в принципі, є той... Ну, хто буде змінювати багато що в країні. І якщо цей середній бізнес потребує аудіовізуального, це пізніше просто ми дійшли до візуального, якщо цей середній бізнес потребує аудіовізуального рішення, то ми вирішили стукати до них в першу чергу. Ми будемо робити перерву чи ми не робимо перерви? У нас тут по часу як? Спокійно. Якщо виникають запитання, ви, будь ласка, перебивайте мене, бо я би розповів вам коротко, якби, можливо, задовго вже пішов просто всю історію, чому ми так тоді йшли з радіо, просто зараз і займаємося відео, і в деяких випадках ми знімаємо страви. І зовсім не цураємось того, що ми працюємо з контентом, пов'язаний з сектором хоріка, тобто готелі, ресторани і кафе. Тому я не знаю, чи мені скоротити це просто чи мені якби перейти на більш предметні справи. Але давайте запитання. Добре. Це реклама, яка стартує в момент вмикання радіостанції. Тобто ви вмикаєте радіо, це реклама, яка завжди є найдорожчою. Вона є переважно коротка, і от ви обов'язково маєте її почути. Це реклама, яка дратує дуже часто аудиторію. Тобто ви вимкнули, просто вам зразу просто йде реклама, ви все вимикаєтесь, ви не хочете. Або ж якщо ви дуже лояльно налаштовані до радіо, ви перечекаєте цю рекламу. Є відео прероли, з якими ви більше знайомі, це завжди реклама, яка стартує перед будь-яким відеоконтентом. До вас є питання на рахунок створення Urban Space Radio. Це ваша ідея щодо створення? І друге питання, ви живете на гранти? Ні, добре. Так, про Urban ми поговоримо. Я навіть маю про Urban готовий слайд. Ми працюємо над цією радіостанцією. Це наша головна біль.
зараз. Ми хочемо просто, щоб це радіо, і це випускники, до речі, магістерки ОГУ теж співпрацюють з цією радіостанцією, все дуже правильно. Ми хочемо просто зробити з цієї радіостанції щось, про що я розповім трошки пізніше. Хоча, знову ж таки, добре, наше відтягувати на пізніше, я розповім зараз. Є громадське кафе в Івано-Франківську, ви знаєте, якого є 100 засновників в рівних частках. Вони зробили це кафе з думкою про те, що це буде майданчик, на якому вони будуть зустрічатися і обговорювати перспективи, як зробити так, щоб в місті жилось добре, щоб людям, які живуть в місті, вони почували себе щасливими. І оскільки ми запропонували загалом були тим людям робити інші радіостанції, тобто вони мають інші ще свої бізнеси в Франківську, вони вирішили, що наша ідея найбільш предметно підходить саме до цього майданчика. Звідси просто виникла так от задумка, робимо Urban Space Radio з відкритою студією. Зрешті це давня мрія, бо ми хотіли таку якби радіостанцію ще в Криївці відкрити десь 7 років тому. Тому вирішили, ми робимо цю радіостанцію, вона буде жива, вона буде працювати за заходити гості, які відвідують цей ресторан. Ввечері в ресторані, це не ресторан, це швидше там кафе. Ввечері там відбувається дуже багато цікавих подій. І радіостанція має ввечері швидше перемикатися зразу на пряму трансляцію, що відбувається з Urban Space. Тобто це є завдання цього радіо. І не таємниця, що такого формату кафе будуть відкриватися по території України. Відповідно, радіо буде працювати за принципом франшизи. Радіо буде працювати з різних точок, тобто де працює Urban Space. Це не є грантівський проект. Там є залучені грантівські кошти, але в кожен підхід, коли ми говоримо про радіо, нам дуже приємно працювати з такою моделлю, коли ми абсолютно свідомо розуміємо, що радіо можна втримати без грантівських коштів. Ми можемо показати, перескочити на слайд, як виглядає зараз плеєр Urban Space. Можна навіть там помітити, що де ваших випускників. От приблизне звучання радіостанції теж я вам продемонструю. You're listening to Ukrainian radio. This is Urban Space Radio. До речі, заохочую вас зайти, подивитися. Ми від вчора запустили мультимедійний плеєр цієї радіостанції. І якщо нам все вийде, то одночасно, а в принципі наші айтішники кажуть, що це вийде, і ми задали їм запитання, то одночасно з тим, що буде кнопка «Play», можна буде фоном спостерігати живий контент, який транслюється безпосередньо з місця, де знаходиться Urban Space. Немає значення, чи воно… Так, це буде відеострім, який буде йти фоном до радіостанції. Тобто це зразу відповідь на наступне запитання, яким чином от радіо зараз переходить в щось інше і більше, ніж радіо. У когось ще були якісь запитання? У мене запитання стосовно польської музики. Ну, не секрет, що, в принципі, не знаю, може хтось пам'ятає, Радіоман, ну, це була, направду, дуже класна радіостанція. І ну, вона так якби зникла на піку своєї слави, якщо так говорити. От. І одним з таких особливостей цієї радіостанції це була власне польська музика. То ви пускали в ефір сучасну польську музику, і ну, зараз, наприклад, у Львові в FM-ках такого немає. Тоді це, ну, це дуже подобалося якісь категорії людей, по ним там, ну, з мого кола. От. І питання, чому, на вашу думку, зараз нема польської музики в львівському власне ефірі, в сучасному. Це дорого, це там невигідно, чи це була суто якась там ваша експеримент? Ну, дивіться, є радіо
ЄС, по-моєму, з Києва, наступник радіо Гала, який крутить польську музику в ефірі. Він крутить, це загальноукраїнська мережа, він крутить не тільки польську, там є і французька, тобто музика європейських країн. Тобто, загалом є дуже багато в людей, які жили з радіостанціями за останні там 20 років, ностальгія за тим, що було колись. Тоді просто ринок працював трошки по іншим правилам. Я не знаю, чи ви пригадуєте радіоініціатива у Львові. Ну, якби це теж була своєрідна подія, просто радіо без правил. Радіо просто, де там ведучий міг працювати 12 годин поспіль. Але ми внутрішньо знали, чому він працює 12 годин поспіль, бо тому що зміна не приходила, і він змушений був там працювати, поки хтось не прийде, його не підмінить. Тобто, знову ж таки, хороше бунтарське радіо, така собі рок-хвиля. Насправді, наявність польської музики – це був експеримент. Я не знаю, чи це потрібно говорити зараз, але наші всі музичні дослідження показували, що нам не треба крутити польської музики. Тобто ми робили музичні дослідження, ми бачили, що є велика частина аудиторії, яка живе тим, що вона колись чула польські радіостанції, часто їздить по ту сторону кордону, от, і вони, в принципі, сприймають це добре. Але відсоток людей, які добре реагував на польський контент, був не такий уже й великий. Ось. Але оскільки ми, повторюю ще раз, не завжди звертали увагу на музичні дослідження і вирішили тим не менше, що якщо двічі в одну річку не ввійдеш, тобто займає першу позицію в наших дослідженнях, це не появиться в нашому ефірі, бо в нас такі були музичні смаки. Тобто ми пробували якимось чином теж їх підлаштовувати. Я думаю, що наявність контенту зараз в ефірі, по-перше, збільшилася велика кількість радіостанцій, воно йде на вимогу цільових груп. На вимогу цільової аудиторії. Якщо цільова аудиторія може знайти собі такий контент в інтернеті, то, можливо, і нема сенсу його спеціально переплітати в музику в ефірах. Можливо, треба це питання глибше досліджувати. Ще одне запитання. Фантомні болі всього українського медіапростору. Ми декларуємо, що ми працюємо для середнього класу. У вашому розумінні середній клас українського походження. Що це таке і чи готові ви платити за контент і за інтелектуальну власність? Якщо не готові, то чи готові до цього причини? Ну, а хто сказав, що всі працюють для середнього класу? Дуже багато це декларують останнім часом, особливо. Ми всі працюємо для середнього класу. Ну, в нашому випадку ми працюємо для середнього бізнесу. Тобто ми працюємо для малого і середнього бізнесу, який, я говорю про наш особистий кейс, який якби має потребу в аудіовізуальних рішеннях, грубо кажучи. Тобто одна з радіостанцій, яка у нас вже теж зараз відсутня, правда, це не є середній бізнес, це був навіть більш великий бізнес, це було Дельта Банк, пригадуєте. Був такий банк, який зараз якби помаленько зникає з території України. І ми його доля не пов'язана з вашим. Його доля не пов'язана з нашим рішенням. Наше рішення не було дороге надто, яке би вплинуло на діяльність банку. Але тим не менше, тобто рішення там було просте. Люди часто біля кас банку конфліктують між собою. Це пов'язано з тим, що якби криза, стрибає курс, завжди люди є сварливі між собою. І запустити в холі музику зразу давало можливість людям оцю от атмосферу трошки згладити. Тобто таке було наше рішення, як ми вирішили при реалізації якби радіостанції Дельта Банка. Якщо ще окремо маркетологи цієї радіостанції вирішили, маркетологи банку вирішили використати кавові апарати, трошки поставити зелені, таким чином було ряд різних справ, різних комплексних робіт. І дуже багато просто йшло реклами в стрімі цієї радіостанції, яка пропонувала послуги банку. Тобто все це якби цілісно мало свій сенс. А чи готовий середній бізнес платити за контент? А його треба заставляти це робити? Я думаю, просто що переконувати. Я думаю, от, наприклад, усі наші відеороботи ставлять собі за завдання, щоб завжди була ліцензія на використання музики. Ось. І я думаю, що будь-яким методом перемовин з виконавцями завжди можна дійти до компромісної ціни. Не потрібно лякатись, що це є, тобто, непідйомно для України. Якщо ми говоримо, що у нас вектор є в ту сторону, ми повинні заставити, щоб поступово, я не кажу зразу, тобто всі розуміли, що авторські і суміжні права, знову ж таки, це питання, яке завжди виникає на всіх наших зустрічах. Чи повинні просто платити за музику? Так повинні. Так повинні просто і все. І поки що іншого рішення немає. Щодо переконування. Ми всі знаємо штуку з ДЗ.
дизайном, типу, що це за дизайн, я сам таки можу в пейнті намалювати, так, коли замовник каже. У мене є така підозра, що багато компаній те саме думають про фонову музику. Так? Тобто ми зараз візьмемо і поставимо аби що нам подобається. Як ви переконуєте, чи звідки люди починають розуміти і усвідомлювати, що цей плейліст, який грає там, наприклад, в супермаркеті, в магазині чи в банку, мусить бути продуманий і заснований на дослідженні? Ну так, це технологія. Це не можна підібрати музичний контент просто там, коли музичний редактор. От... Ви це якось пропагуєте цю ідею, чи вона приходить через захід, тому що ну колись цього не було. Колись просто люди ставили, аби що в них там. Це дуже легко відбивається в бухгалтерії замовника. Середній чек по локації зростає від 5 до 15%. Середній чек залежить від того, скільки людина перебуває в кафе чи в ресторані. Якщо вона затрималася в тому числі за рахунок музичної атмосфери надовше, відповідно, зразу замовник відчуває, що він має більший кеш, який йому приходить. Тобто це є деякі приклади при запуску наших продуктів, на Сихові, між іншим, в піцерії Челентано, де ми запустили, були цифрове меню. Тобто музика в комплексі з цифровим меню в одній з піцерій, просто і там продажі зросли на 30-40%. Конкретно по тих позиціях, які ми комплексно протягували. Ну це окрема історія, я погоджуюся, що це може не бути для журналістів дуже цікаво, але це... Я думаю, що цікаво для всіх, чим зумовлена музика, яку ми чуємо в громадських місцях, так? Тому що ми приходимо там той самий King Cross і чуємо музику, чи приходимо там якийсь банк, чи на заправку, і ця музика на нас справляє певне враження, і також, я так розумію, своїх слів, що вона певною мірою впливає на наші дії, так? Чи вона нас підганяє, чи уповільнює, чи затримує. В кожному випадку ця музика має відповідати завданню. Як відбуваються ці дослідження? За що ви маєте вхопитися, щоб підібрати спеціальну музику для такої компанії? Ну, давайте візьмемо варіант конкретного прикладу. Credence Cafe. Невеличка мережа, яка існує у Львові. Зараз просто у них відкриваються вже 2-3 локації в Києві. Їхнє завдання було в першу чергу підібрати, це вже було наш інструмент, яким чином робимо цю підбірку, підібрати музику таким чином, щоб люди, які працюють за барними стійками, не були сонними мухами. Тобто вони повинні відчувати постійно якби драйв і мати можливість приготувати найкращі лати, які тільки можна зробити. Бо був експеримент, коли ми запустили виключно тягучий контент, який добре підходив для аудиторії, яка сиділа всередині, але воно повністю було в дисонансі з людьми, які працюють в кафе. Тому тут було дві завдання, два рішення. Перше рішення – це є музичний фон, який спонукає до розмов, до того, щоб довше бути в кафе, який творить спільноту, бо, можливо, деколи він сидить в Credence Cafe у Львові, вона сидить в Києві, вони чують одну і ту саму композицію, вони між собою переписуються в соцмережах, їм приємно відчувати, що вони об'єднані одним продуктом. Це треба було все продумати. Ну і знову ж таки, дуже просто. Тобто музика в бізнесі, якщо ми говоримо про музичний фон, він слугує виключно для того, Дуже часто для того, як елемент збільшення продаж. Якщо в замовника все добре з введенням нашого контенту, він це зразу відчуває. Повторюю ще раз, музичний фон дає можливість навіть до 15%, музичний фон, не відео, до 15% збільшити ваші середньомісячні продажі. Ще я. А потім, добре. Добрий день. По-перше, я дуже радий, що я сюди попав і побачу того Романа Зайця, якого я тільки чую по радіо. Це не знаю, чи ви чули. Вже давно не чули. І то, що я взяв мікрофон в руки, це мені дає право мого віку, тому що я скільки себе пам'ятаю, стільки я і жив з радіо. Значить, то ще була епоха до телебачення, і я з тим лишився. І якщо мене тепер питають, ну таку ситуацію, що десь там на якийсь острів попав з людьми, що би ти з собою взяв чи на якусь планету, я би з собою взяв радіо. Одну річ. І на тому раді була би тільки одна радіостанція, з якою я ціле життя живу. Це є польська єдина. Я просто є в захваті, наскільки це зроблено професіонально.
Тепер дуже багато говориться про то, там, про гроші, про бізнес, на які аудиторії то робити. Я просто доходжу до внеску, що тут нічого не поможе. То має бути поза грошами роблено. То має бути державне. Якщо радіо має бути добре і роблене професійно, і на високому рівні, то має бути державне радіо. А ті всі радіостанції, які тут вискакують і щось там для когось стараються зробити, для вас це дуже цікаво, для вас це дуже приємно. Але минає той час, і ті, що творять то радіо, і ви виростаєте з того, і воно вже вам не пасує. І так само то РМФ, так? Воно там утворилося, воно там було, але воно вже просто на категорії поділилося. Як я там висвічую на екрані, то тих РМФ, всі, які є тільки музичні стилі і так далі, є там той РМФ і для тих, і для тих, і для тих. Але одне радіо таке зробити, як єдинка, з яким ти би просто взяв під ваху і на якийсь там острів попав, це для мене річ унікальна. Тому що моя теща, яка в минулому році померла в віці 91 рік, можете собі уявити, що вона кожного неділю включала ту єдинку, тому що на протязі 40 з лишнім років там є такий театр, радіотеатр, ото в Матищакі. 40 з лишнім років то йде. І до сих пір люди вже якесь покоління, один другому то питають, сидять просто сім'ями і то слухають. Ото там вже 3000 якісь, бо то раз на тиждень виходить, рахуйте, скільки то неділь було, якщо то там вже 3000 якісь то є. І тому бажаю всім такого радіо і такого знайти в цьому житті. І такий ще простий приклад того радіо, як воно працює. Я якраз пам'ятаю білу кімнату. Але то було 11 вересня 2001 року. І було то включено то радіо. І ті події в Нью-Йорку, які почали творитися, як то радіо почало мінятися. То був сонячний, гарний день, у них є програми, є то все полетіло, тому що сталася така подія, якась непересічна. І в той самий момент я що півгодини на інші радіостанції, на телебачення переключав, думав, що я це побачу. Ні, вони то всі решта готували на свої програми новинні, вечірні, що вони то покажуть, що вони про щось скажуть. А тут буквально то радіо, настільки воно актуальне було, і на протязі, я кажу, буквально декілька хвилин, то вже був зв'язок зі спеціалістами, з якимись людьми, що знали, тому що ніхто не знав, що відбулося. От. І то для мене є приклад, так як має то радіо. Це частина життя, так як цілого життя, а не якийсь там кусочок з того часу, чи моїх захоплень, чи моїх бажань і так далі. Це ми вам дякуємо, але радіосимпатиків, таких як ви знаєте, це дуже добре, що ви є радіосимпатиком. І це показує приклад, як радіостанція може вдарити по емоціях, і ви пізніше просто цей емоційний зв'язок з радіо буде проносити в великий період свого життя. Це правильно, але є радіостанції, які вдарили по молодшій аудиторії теж зараз по емоціях. Я думаю, що пройде там кілька років, вони будуть сидіти і згадувати, який у них був перший контакт з їхньою радіостанцією. А є два типи радіо, які просто вам треба розуміти, тобто дві типи моделі радіостанції. Тобто, якщо вже ми говоримо про радіо. Тобто є радіостанції, які живуть і зріють разом зі своєю аудиторією, а є радіостанції, які як труба просто пропускають постійно аудиторію крізь себе. Тобто вони завжди знаходяться там для цільової групи, умовно кажучи, яка є там устаканена від там 14 до 25, чи від 25 там до 40. Тобто є дві типи радіо, просто якщо ми говоримо про суспільне радіо, про державне радіо, єдинка, чи двойка, чи тройка, тобто то це радіостанції, які зріють зі своєю аудиторією. От вони просто там, я теж слухаю радіо, де ведучі незмінні там останніх 30 років, і мені теж там приємно бачити, як вони змінюються, як воно підходить під моє очікування радіо. Ну, це така рефлексія. Коротко. Просто хотів коротко уточнити. Я так розумію, що ви розмежовуєте своїх клієнтів MJ Production і слухачів радіо MJ. Правильно? У нас нема слухачів. Ми відмовилися повністю від слухачів. Тобто це дуже важливий момент, який я хотів вам сьогодні донести. Ми деколи самі ще по залишковій
по принципу думаємо просто, що як от нам зробити так, щоб зібрати аудиторію. Нам не потрібно зібрати аудиторію. Нам потрібно, щоб Креденс Кафе Радіо мало під'єднаних 8 кафе, які ми відслідковували, чи там 9, які ми відслідковували, що у нас є постійно зв'язок з ними, що вони постійно грають. І це є головне завдання. Але, окрім того, ми бачимо, що радіостанції робляться настільки популярними, що люди після того, як виходять з кафе, продовжують їх слухати, і це вже окреме життя цієї онлайн-радіостанції. От ми не робимо нагромадження і утримання аудиторії. Ми виключно працюємо для того, щоб допомагати, повторюю ще раз, ми навіть так і маємо таке внутрішнє мотто. Тобто ми розвиваємо проекти, які об'єднують якби аудиторії, різні аудиторії. Ми розвиваємо проекти для бізнесів, які також будуть за нашим принципом змінюватися. Цей бізнес нас змінює. Ми робили радіо, ну там радіоегоїсти, грубо кажучи. Тобто було завдання об'єднати велику кількість, велику мережу піцерії Челентано просто по всій території країни. А пізніше клієнт почав вводити плазми. І якби треба було синхронізувати зображення і звуки. Та був наступним виликом для нас, що ми почали просто влазити в сегмент відеозйомок для того, щоб задовільнити послуги клієнта. Тому разом з тим, що клієнт змінюється, він також підштовхує до того, що і ми разом з ним починаємо просто на тому ринку творити себе по-іншому. Звідси просто ми перейшли з радіо до мультимедіа. Тобто і зараз робимо весь комплекс послуг. Чи є ще питання? Нарешті. Перше радіо, яке людина чує, це є радіо, яке слухають його батьки. Якщо ти виріс брехунце, то будеш мав верховну раду. Ми маємо до перерву 15 хвилин, то можеш продовжити. Я би хотів перед перервою закинути вам практичне завдання, щоб ви на перервах почали вже думати. А пізніше, коли ми в нашій другій частині повернемося, перепрошую, до обговорення, то якби я задам це, ми будемо займатися практично трошки. Я знаю, а більшості тут з вас це просто студенти, правда? Студенти. Я знаю просто, що перед вами, перед частиною студентів стоїть завдання запустити наново радіостанцію при Католицькому університеті. Тобто, якби те, що ми казали, ну, колись називалося радіо Купочці, пізніше просто воно мало іншу назву. Зараз ця радіостанція призупинила своє мовлення. І перед частиною з вас, я думаю, що там є люди, просто, які будуть займатися цим радіо. То можна просто якось зреагувати, підняти руку? Чи просто це даремний кейс, і ми якби даремно зараз з ним будемо тут займатися? Жодного немає, хто буде займатися цією радіостанцією. Мене запевняли на третьому поверсі зовсім в іншому. Якщо мене візьмуть, буде добре платити. А якщо ти сам зробиш, о? Ну, в будь-якому випадку, я би принаймні просив вас згенерувати концепцію, яка би це мала бути. Тобто представити, обов'язково подумати над цим, яка би це мала бути радіостанція, для якої цільової групи вона мала би бути зосереджена. Знову ж таки, вам треба розуміти, тобто, чи є ніша на цю радіостанцію. Справа в тому, що тут є ще наші гості з різних міст, та, які приїхали, і їм треба трошки пару слів пояснити. Про що йдеться? При Українському католицькому університеті тут є онлайн-радіостанція. У неї є маленька студія, вона працювала кілька років принаймні, і її робили переважно студенти, а також випускники, які вже випустилися і верталися до неї. Та і вона якийсь час грала, тобто вона грала на перервах в корпусах, але не всіх. Тобто в цьому корпусі, оскільки він філософсько-богословський, то очевидно це богопротивно грати на перерві радіостанції, але в інших менш святих корпусах вона грала. Ну і крім того, аудиторія розраховувала на те, що творці радіостанції розраховували на те, що її будуть слухати в онлайні. Ось у нас є Аня. Хтось ще? Є хтось ще з причетних до... Аня не піднімала руку. Аня не піднімала. У нас сором'язлива. Аня мала свою авторську програму на цьому радіо. З нею можна консультуватися. Тобто це є вихідні дані про наше завдання. А далі вже можна формулювати.
Я би просив все рівно подумати над тим, як би мала би наново в оновленому форматі відкритися ця радіостанція. Тобто не будемо зразу казати, хіба що ви мене переконаєте, але тоді треба доцільно переконати конкретними аргументами, що немає ніші на такий тип медіа. І не буде просто воно затребувано аудиторією, яку ви мені зможете описати після перерви. Але я би просив колективним розумом розділитися на декілька груп і запропонувати мені програмну концепцію, бо радіо завжди починається з програмної концепції, з ідеї. А пізніше просто ми дивимося, чи на цю програмну концепцію це взаємопов'язаний зв'язок, чи цільова аудиторія якби є в стані і в очікуванні такої концепції радіо. Я би просив вас подумати над цим під час перерви. Чи ви могли би запропонувати концепцію, назву, наповнення, що би мало бути просто на цій радіостанції? Яка бізнес-модель, незважаючи на те, що це не є ваша головна біль, і, напевно, що вам не треба буде думати, за рахунок чого екзистує це радіо, але, тим не менше, трошки заглянути в майбутнє, за рахунок чого це радіо може існувати. Просто феномен студентських радіостанцій – це дуже хороша річ. Я був на одній радіостанції, яка витягнула назовні команду, яка виконала назовні Нірвану, просто Нірвана завдяки тому, що вона ротувалася на студентській радіостанції, так би є зараз музичним феноменом. Тобто це є відважні люди, які пізніше змінюють індустрію. На колективний розум сподівайся, але поділися до того, як зустріли на перерву. Давайте підніміть руки, хто... Лістру, я балдію від вас. О, Саша. Так, Саша у нас. А, Влад. Ярослава. Давайте так. Аня, от навколо Ані гуртується одна група там, так. Навколо Саші гуртується друга група тут. Навколо Насті гуртується третя група тут. Тут є ж свій Ярослава, четверта група. Окей? Є ще гості, які приїхали. Гості можуть долучатися до... А, окей. Все. Просто, щоб у нас не було там 57 концепцій, нехай їх буде 4. Окей? Добре, то прекрасно. І кожен з групи буде всі мати... Всі зараз запам'ятаю. Підніміть ще раз руки ті, кого я назвав. Раз, два, три, чотири. Влад, ти вже до Саші.